12 листопада. В ефірі «Деталі» у студії Євген Коптєв. Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костікова. Протаранив авто і втік. У Дніпрі на вулиці Шаховий проїзд сталася аварія. «Опель» виїхав на зустрічну смугу і врізався в «Мазду». Удар був настільки потужним, що німець перекинувся на дах. Після аварії керманич «Опеля» кинув свою машину і зник. Водійка «Мазди» відбулася шоком. Поліція шукає винуватця аварії. 23 кілограми наркотиків у Криворіжця знайшли велику партію конопель. 17 мішків та одну коробку канабісу вилучили правоохоронці і направили на експертизу. 38-річному ділку загрожує позбавлення волі до 8 років. Небезпечна знахідка у селищі Дніпровському. Фермер натрапив на застарілий артилерійський снаряд калібру 150 міліметрів. Сталося це, коли чоловік обробляв землю. І ще один снаряд знайшов житель Богуслава. Обидва боєприпаси піротехніки вилучили та знищили. Рятувальники закликають, якщо побачите будь-які підозрілі речі, повідомляйте на 101. Повага, любов, секс. Про найінтимніше говорили у Дніпрі на обласному молодіжному форумі «Sex Education». Він зібрав 200 учасників з усієї області. З ними працювали сертифіковані тренери із сексуальної освіти. Деталі у нашої Людмили Литвиненко. Форум «Sex Education» у Дніпрі проходить вперше. На нього з'їхалися 240 учасників. Це вчителі, соціальні педагоги та працівники молодіжних організацій. Було запроваджено біля 3 років тому департаментом освіти і науки спільно з міжнародним товариством ГІС цей напрямок. Понад 100 тренерів сертифіковані. Було відкрито навчальну лабораторію. Були запроваджені спецкурси в закладах освіти. Ми ж область новаторів, да? І в те, що започаткувала нас система освіти, ми беремо і впроваджуємо далі. В молодіжних центрах ми готові за рахунок обласного бюджету фінансувати і в тому числі і тренінги, в тому числі там підготовку роздаткових матеріалів. Тренерами сексуальної освіти на форумі стали психологи, гінекологи та навіть експерт-криміналіст. Серед основних тем – профілактика насилля, а ще як правильно говорити з дитиною про найінтимніше. Дітки маленького возраста, для них ставиться основне – це табу на проявлення сексуальності. Всевозможне познання свого тіла, названня органів – все це ставиться запрет, при цьому є явна потребність в цій інформації. Говорили і про безпеку в інтернеті. Зараз це основне джерело інформації про статеві стосунки. Які ризики знайомства у соцмережах? Та чи варто ділитися відвертими фото в особистих повідомленнях? Є таке правило білборду, якщо ви хочете, щоб це фото було на білборді, тоді 100% його публікуйте і 100% його відправляйте в особисті повідомлення. Не оминули і питання здоров'я. Це про контрацепцію та профілактику ВІЛ-СНІДу. За даними МОЗ, в Україні щорічно статевим шляхом інфікуються 400 тисяч людей. Ми стикаємося з ранніми статевими стосунками. Є тема репродуктивного здоров'я, і ми маємо її розвивати. За статистикою, кожна п'ята дівчина в Україні народжує у віці 15-17 років, кажуть лектори. А тому закликають батьків та вчителів не відкладати на потім розмову про це. Людмила Литвиненко, Євген Дрозд. Деталі. Пастки для споживачів. Несумлінні підприємці розставляють їх на кожному кроці, розраховуючи на неуважність і необізнаність покупців. Як не втратити гроші і на що звернути увагу, коли купуєте будь-що – від продуктів до техніки. Про найпопулярніші пастки в супермаркетах розкажуть наші журналісти. Перші, де можуть ошукати споживача – торговельна зала. На цінниках пишуть одне, та на касі ризикуєте побачити геть інше. От, приміром, помідори черрі на прилавку коштували 29,90, а на касі їхня вартість зросла до 40 гривень.
Мені хотілося б дуже знати причину, бо це є шахрайство. Саме такої ваги 250 грамів і з такою назвою. Дивіться, ось такі помідори коштують 25 гривень, оці помідори коштують 40 гривень. А дивіться, у них однакова пакування. Ні, не однакова. Цінника за 40 немає там, і це наша помилка. Схема розрахована на неуважних покупців. Тож, аби не переплачувати, уважно перевіряйте, яка цифра стоїть у чеку. Якщо магазин виправдовується тим, що не встиг замінити цінники, вам зобов'язані продати товар за тією вартістю, що була зазначена в залі. На другому місці торговельних шахрайств – підробні чеки. Якщо документ фальшивий, у разі придбання бракованого товару, гроші за нього вам не повернуть. Звичайний фіскальний чек з супермаркету, а знизу написано «недійсний чек, навчальний режим». То есть потребитель видит, что обычный чек, потом приходишь домой, начинаешь разбираться, понимаешь, что тебя обманули. Справжність чека можна перевірити на сайті фіскальної служби. Варто лише зареєструватись і ввести необхідні дані. Державна фіскальна служба надає інформацію на електронну пошту з тим, чи це фіскальний чек дійсний, чи він підроблений. Утім, є і більш простий спосіб визначити оригінальність документа на касі. На чеку мають бути найменування товару, сума, прізвище продавця, дата, місце покупки і номер касового апарата. Якщо, бодай, однієї позиції немає, документ не справжній. Третій вид пасток – контрабандний товар. Солодощі, сири, делікатеси – усе, чим ласують європейці. Але тут, перш ніж купувати, треба добряче подумати, адже ці продукти потрапили до України нелегально. І про якість з виробника не спитаєш. Весь этот товар на территории Украины находиться не должен. Проблема в том, что нет языка, и мы не знаем, какие ограничения по здоровью. Тому, якщо ви не бачите на виробі українського перекладу, краще від покупки відмовитись. Контрабандні прострочені харчі – це ще півбіди. В інтернет-магазинах, на відомих та розрекламованих платформах вам можуть продати нелегальну техніку. Це четверте місце нашого топу торговельних шахрайств. Присутствуют знаки европейского стран, Европейского Союза. Угу. Вы думаете, класс, это же страна для Европы все строилось качественно. А теперь послушайте нас. Напряжение в сети в Европе не такие значительные, как в Украине. У нас просто бешеные скачки напряжения. Тож варто перевіряти інструкцію, характеристики продукту українською мовою, а також наявність ось такого трилисника. Це знак адаптації під вітчизняні електромережі. Крім того, фіскальний чек. Усе це убезпечить вас від обману. Наталя Марярчук, Євгенія Москалець. Деталі. А у нас і всі новини у випуску. Наступне о 16:30. Більше інформації шукайте на нашому сайті мережі інтернет 34.ua і залишайтеся з деталями.